Упало сонце, синє море, дрімають приспані сади, зомліли у хмарах ясні зорі, нема звідкіль чекать біди, ніч спить село в долині, затихли й жаби на ставах, дрімається старій калині, все гарно, мов на небесах, зненацька блискавка і вітер щинилось лихо, в одну мить нещадний грім вбриває квіти, кругом реве, кругом гримить, дзвенить гроза, гілля ламає, кладе пшеницю на ланах, стихія остраху не знає, вона цариця у віках, а сонечко лягло на віти і будить променем малят. Все стихло, і в калюжі діти купають жовтих каченят, і знову рай прийшов на землю, додолу хліб з печі несуть, любов заповнює оселю, і люди в радості живуть, отак усе життя проходить. Тут радості, а тут печаль, за чорним біле завжди ходить, а за веселощами жаль, проте жива, завжди надія і віра у прийдешній світ. Блаженний той, хто біле сіяв у попелище чорних літ. Хрестиком сорочку вишей мені мила, ниточкам розказу, як мене зустріла, голодці повідай, як мене кохаєш, як життя без мене ти не уявляєш. Полотнище вицілуй, скільки воно схоче, одягни на себе і поспи три ночі, щоб вона тобою пахла, наче зіллям, щоб у тій сорочці моє серце мліло, щоб тебе єдину я кохав, що сили, а сорочка стала в мене, наче крила, у твої обійми, щоб я зміг летіти і в любу хвилину міг тебе зігріти. Я за ту сорочку все віддам, що маю, я за ту сорочку душу заховаю, буду в ній ходити, буду в ній і спати, я у тій сорочці буду й помирати. Спасибі. А нам поможуть Крохмалюк Вікторія і Олексій Крохмалюк. Порівняла війна наші долі і наші літа. Вже побачили смерть, знаєм ціну життю і коханню. Одиноко над полем неораним жайвір злітав. Догорів і цей день, та й то Бог, щоб не був він останній. Дочекайся мене, над Донбасом чорніє покинуте небо. Дочекайся мене, я думками полину в обійми до тебе. Дочекайся мене, я прийду на світанку сльозою росою. Знай, війна про мене, і я буду навіки з тобою. Знай, війна про мене, і я буду навіки з тобою. Нас навчила війна боронити свій край до кінця. Ми зімкнули ряди, щоб сховати вітчизну за спину. Десь родина не спить і чекає додому бійця. Кожен тут за своїх, разом всі ми за Україну. Дочекайся мене, над Донбасом чорніє покинуте небо. Дочекайся мене, я думками полину в обійми до тебе. Дочекайся мене, я прийду на світанку сльозою росою.
Знай, війна про мене, і я буду навіки з тобою. Знай, війна про мене, і я буду навіки з тобою. Дочекайся мене, над Донбасом чорніє покинуте небо. Дочекайся мене, і нічого в житті мені більше не треба. Дочекайся мене, я прийду на світанку сльозою росою. Знай, війна про мене, і я буду навіки з тобою. Знай, війна про мене, і я буду навіки з тобою. Спасибі. Шевченко блюз. Оранжування Ігор Самофалов. Дякую. Дякую. Все минеться, свято буде, тому що ми і говоримо на своїй мові, і живемо на своїй землі, і щасливі будемо у своїй хаті. Тому є така пісня, Ігор, ти не готовий ще? Є така пісня, називається «День». Щоб перегорнути сторінку в житті, треба просто замислити. Знайшли якусь куколку, показували, чи в Південній Америці, якій вже понад 4 тисячі років. Я оце думаю, яка ж дитина грала з тою куколкою? Понад 4 тисячі років. Що все, люди, добре, буде добре. Поїхали, день! Я постаршав за ним вже на цілу велику добу, залишаючи спогади, за чим сумуватимуть люди. День сховався у ніч і про мене назавжди забув. Догорів і поклав на коліна утомлені руки. Догорів та мої сподівання на попіл спалив. Ніч спиняє життя і ховає розірвані звуки. Не вернути цей день, я його у останнє прожив. І отак день за днем пролітає життя без упину. Ми цілуємо його, поки стукає сива зерна. Син замінює батька, покоління приходять на зміну. Є лише тільки миття життя, то по суті нема. Є лише тільки мить, люди щастям її називають. Є лише тільки мить ради неї, і хочу горіть. Ні, летять і летять, і ніколи назад не вертають. Може й доля у тому, що ми маємо одну тільки мить. Соло Ігор Самофалов. Thank you.
цей день і пішов у далеке нікуди. Я постаршав за ним вже на цілу велику добу, залишаючи спогади, за чим сумуватимуть люди. День сховався у ніч і про мене назавжди забув. Залишаючи спогади, за чим сумуватимуть люди. День сховався у ніч і про мене назавжди забув. День сховався у ніч і про мене, про нас забув. Спасибі. Народний ансамбль «Міленіум». Готові? Завжди готові. Зустрічайте музику. Не цілуй мене, зупинись, зачекай, поки душа моя висохне, зрозумій, прошу, і не злись, ой, давно я літала так високо, не цілуй мене, зачекай, поки пам'ять холодною стане, і взаємності не благай, поки серце хоч трохи відтане, твої губи солодкі, як мед,
а мої вуста з гірким присмаком, все минеться і потече вперед. Зачекай, поки душа моя висохне. Спасибі. На маленькі долоні твої покладу своє серце велике. Ти його поцілунком зігрій, воно любить тебе аж до віку. На маленькі долоні твої покладу свою душу широку. До своєї її пригорни, вона любить тебе безліч років. На маленькі долоні твої покладу свою голову сиву. Пролетіли літа, мов шальні, а любов залишилась до згину. На маленькі долоні твої покладу все, що є, все, що маю. Не кохав я нікого в житті, так як зараз тебе я кохаю. Спасибі. Я прошу, зараз ми виконаємо романс «Шелестять дощі», музика Олександра Бурміцького, слова Миколи Луківа за згоди авторів. Дякую. Шевченко блюз. Серці так бентежно доплачу. Присядь, кохана, ближче біля мене. На серці так бентежно доплачу. Присядь, кохана, ближче біля мене. Нехай не я трять прикрощі душі, нехай квітує щирість поміж нами. Присядь, послухай, шелестять дощі про те, чого не вимовиш словами. Присядь, послухай, шелестять дощі про те, чого не вимовиш словами. Отож, спасибі, чуєш, як шумить, як шелестить, кипить травнева злива. Увесь наш вік одна жагуча мить. Я б так хотіла, щоб ти була щаслива. Увесь наш вік одна жагуча мить. Я б так хотіла, щоб ти був щасливий. Нехай не я трять прикрощі душі, нехай квітує щирість поміж нами. Присядь, послухай, шелестять душі про те, чого не вимовиш словами. Присядь, послухай, шелестять душі про те, чого не вимовиш словами. Соло Ельмару Субову. При
присядь, послухай, шелестять дощі про те, що не вимовиш словами. Присядь, послухай, шелестять дощі про те, чого не вимовиш. Спасибі. Побачив я світ, у якому живе тільки жінка, побачив і стих. Заховавши свій сором і жаль, світилась любов в очах одинокої зірки, у спокої квітів німіла колишня печаль, за все заплатила, щоб звити гніздечко для себе, ту чашу страждання судилося випить сповна, а прийшла вода, позмивала усе, що не треба, на все воля Божа, сказала одна, так одна. З якої любові і гордості світ цей родився, як важко було, що й молодість швидко пройшла. Приходив і він, і на світ твій лукаво дивився, напевно за ним, і любов його звідси пішла. Побачив я світ, у якому нема чоловіка, побачив із тих зачарований до німоти, ти жінка, з великої літери жінка, велична і красива, таких дуже мало, як ти. Це про вас, жінки, про наших Борис. Ух ти, мій красавець. Це не мені, це жінкам ми передаємо. Спасибо. Спасибі. Люба дитина, вірші любить. Рвала долю, як нитки, бо на щастя чекала, у полон не ходила, бо покори не знала, диким полем сповита, гартувалась вогнями вранці, росами вмита. Ти єдналась степами, тож по крові незламна, та породу чарівна тут жила така здавна, звалась Скіфська царівна. Написана пісня була «Не чіпай». Це про таких жінок. Оксана Самофалова. Шевченко блюз. Давай, поїхали. Оп! Зустрілися на щастя чи біду, та не знали, куди нас шляхи ведуть. Нам життя приносить інколи сюрприз, коли падаємо вверх, а коли вниз. Закохала, зачепила, завела, а у відповідь сказати не змогла. Запалив солодкий гріх, немов свічу, націлуюся з тобою, доплачу. Не чіпай, заведу, заманю за край неба. Не гукай, не прийду, бо цвіту не для тебе. Не чіпай, пропадеш, і не смій мене пити, бо тоді не збагнеш, як мене не любити. Ми прощалися, погасла вже зоря, ти благав мене, та не
почула я. Розійшлися по узбіччям два світи. Відвернулась я і відвернувся ти. Зап'янила, задурманила, звела, та покаятись у тому не змогла. Наша пісня, жаль, недовгою була. Закохала, зачепила, завела. Не чіпай, заведу, замалю за край неба. Не гукай, не прийду, бо цвіту не для тебе. Розквітають сади, обіймаються зорі. Не чіпай, не люби, бо потонеш, як в морі. Не чіпай, пропадеш, і не смій мене пити, бо тоді не збагнеш, як без мене прожити. Так квітають сади, обіймаються зорі. Зачепив, полюбив, і потонув у морі. Шевченко Брюс, Оксана Самофалова. Не чіпай. По принципу, краще не чіпай, іди додому. Орлом степним посеред ночі прилечу і груди розірву, щоб серце запитати, чи напилось воно вже щастя досхочу, чи може ще простити і покохати, чи занужденну буде нова кров, яка хвилює суєту скінченну, чи не здалась на чорта та любов, що в юність повертає безперервно. Дякую. Ти як сонце, а я, мов, земля. Ми зустрінемось тільки на вечір, обійму запалаючі плечі і підемо на кола своя. Ти як сонце, а я, мов, земля, і найважче бажання скорити, щоб у ласках твоїх не згоріти, тільки грітись з тобою здаля. Ти як сонце, а я, мов, земля, та колись ми зійдемося в єдине, і світи наші в тому погинуть, якщо долі на це нам велять. Ти як сонце, а я, мов, земля, різні ми на однім перехресті, ніжну мить ніч журбою закреслить і засвітить холодна зоря. Ти як сонце, а я, мов, земля. Спасибі. Гурт Батахада, Крохмалюки and компанія. Зустрічайте, танго! Ну, танго красиве. Ми вже показували, ми цією піснею красивою завершаємо наш вечір з хорошою нотою, з хорошим настроєм. Щоб завжди хотілося ще трошечки отак залишилось. Не допите вино на столі, недопиті розмови, уже ранок горить у вікні. Ми прощаємось знову, недопите вино на столі. Не здійснились бажання, завмирає вогонь у золі. Недопите кохання, завмирає вогонь у золі. Недопите кохання, я залишу тебе недопитим вином. Затремтить поцілунок гіркотою розлуки. Обірву на півслові, щоб зустрітися знов. У німому прощанні заплітаються руки.
недопите вино на столі, недопиті надії, жаль, що ночі такі вже малі, тихнуть приспані мрії, недоспівана пісня без слів, вся журбою покрита, недопите вино на столі, то любов недопита, недопите вино на столі, то любов недопита. І я залишу тебе недопитим вином, затремтить поцілунок гіркотою розлуки. Обірву на півслові, щоб зустрітися знов у німому прощанні, у німому прощанні заплітаються руки. Недопите вино на столі, не здійснились бажання, завмирає вогонь у солі, недопите кохання. І я залишу тебе недопитим вином, затремтить поцілунок гіркотою розлуки. Обірву на півслові, щоб зустрітися знов у німому прощанні, у німому прощанні розплітаються руки. Недопите вино. Спасибі. Ой, спасибі. Ой, спасибі, спасибі. Дякую за концерт. Спасибі. Ну, це не це лишнє. Тетяна Анатоліївна, Боже. Ви наші. Та ні, я. О, діти мої йдуть. Спасибо, сини. Це мої діти. Два козаки. Я бачу, так ніхто не буде йти, да? Треба фінальну пісню, Анатолій Соловійович, да? Діма, давай! На сцену виходьте всі, хто участвував в концерті! Вже минуло з тих пір славних тисячу літ, князь Борис освятив наше місто. Крізь монгольських ханів і литовських панів ти йшов своїм шляхом тернистим. Козаків у боях піднімав Сулима, сотня билась за віру, за волю. Зустрічав кобзаря, подолавши царя, твій народ здобував свою долю. Борис, небесні ворота моєї святої землі, Борис, ти гордість народу, Борис, слава тобі, Борис, квітуй рідне місто, Борис, Чубинського край, хай небо твоє буде чистим і щедре на коровай. Давно Альти нема, але пам'ять жива, ще чекають жінки понеділку. І ніхто не забув про страшний бабський бунт, пошануєм бориспільську жінку. Скільки кращих синів не вернулись з війни, їхній подвиг твоїх обелісках.
понесем у віки славу наших батьків, щастя й долі величний Бориспіль. Бориспіль, небесні ворота моєї святої землі. Бориспіль, ти гордість народу, Бориспіль, слава тобі. Бориспіль, квітуй рідне місто, Бориспіль, Чубинського край. Хай небо твоє буде чистим і щедрим на королай. Кращих синів і зараз на війні, і подвиги наші в обелісках. Понесем у віки славу наших батьків, щастя й долі величний Бориспіль. Бориспіль, небесні ворота моєї святої землі. Бориспіль, ти гордість народу, Бориспіль, слава тобі. Бориспіль, квітуй рідне місто, Бориспіль, Чубинського край. Хай небо твоє буде чистим і щедрим на королай. Бориспіль. Спасибі, святом, дорогі жінки. Ці квіти сьогодні не мені, це жінкам треба. Валерій Іванович, дозвольте від усіх жінок, які присутні в цьому залі, Шевченко Блюз, подякувати за цей прекрасний, ніжний, такий чистий, чудовий, такий теплий-теплий вечір, яким ви наблизили нам дійсно свято весни. І ми вам сьогодні при всіх говоримо, ми обов'язково дочекаємося наступних ваших концертів. Так що творіть, пишіть, ми з великим задоволенням знову прийдемо у цей теплий зал. Дякуємо. Сьогодні нам Валерій Іванович створив прекрасний настрій. І я думаю, кожна з нас у цьому залі відчули, що ми найкращі. Ми того варті, щоб нас кохали, дарували нам подарунки і виконували всі наші забаганки. Ми дякуємо, Валерій Іванович, ми вас любимо, ми без чоловіків. В цьому житті майже нічого не значимо. Тому будьте завжди з нами і виконуйте все, що ми хочемо. Ми любимо вас. Спасибі. Нам на сцену дуже хотілося б запросити ще і Крохмалюків, Вікторія, Олексій, де ви є? Будь ласка. Квіти також для вас в переддень прекрасного свята. Ну і, звичайно, Світлані Вікторівні Новодворській, художньому керівнику, яка підготувала такі прекрасні нам танцювальні номери. Так що святом вам, спасибі, до нових зустрічей!